Від кого? Від СБУ чи від МВС? Ану, кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну то що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. От все. Так чого не йдеш? Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене? Нічого, я вже все почув. Пішов к йобаної матері, я тобі сказав. І вже. Провокатор хуєв. Ну що ти застив, як мумія? Ну дивися на мене. Я, в принципі, не до вас підійшов. Так яку ти хуй до мене приїбався, якщо ти до мене не підійшов? Лопінь.